Як зазначалося на нараді, підготовчі роботи до прийняття програми соціально-економічного розвитку області розпочато ще в травні цього року. Проведено вже декілька круглих столів, дискусій та зустрічей з науковцями, де внесено конкретні пропозиції до проекту розвитку території Житомирщини. За три останні роки в області досягнуто позитивну динаміку зростання валового внутрішнього продукту, і цей показник фактично зріс від 11,5 до 21 мільярда гривень. Реформи тривають, вносяться конкретні корективи, і на марші йде перебудова всіх галузей народного господарства. Ми працюємо із народними депутатами зараз. Вони нам дають свої пропозиції, оскільки працюють з людьми. І прирівняємо наші бажання, наші можливості фінансові, економічні, з тим, щоб була системна робота, послідовна, щоб була робота. І щоб наші люди знали, принаймні, вже після сесії, коли ми схвалимо, і в процесі підготовки до сесії, що ми будемо спільно робити. План соціально-економічного розвитку розміщено на сайті обласної ради, і до нього всі зацікавлені сторони можуть вносити пропозиції, зауважив голова обласної ради Йосип Запаловський. Саме головне, що ми детально обговорили на робочих групах проєкт програми соціально-економічного розвитку, і вона потім буде винесена на обговорення постійних комісій обласної ради. Після цього буде винесено на затвердження сесії обласної ради. Я по практиці минулих 2 років, у нас завжди дуже ретельно це обговорювалось, і були прийняті дієві програми соціально-економічного розвитку. Це дуже важливо. З інформацією про проєкт програми економічного соціального розвитку області на 2014 рік виступив заступник голови, керівник апарату обласної державної адміністрації Олександр Никитюк, який зазначив, що в області розроблено майже 400 інноваційних проєктів на загальну суму 3,5 мільярда гривень. Фінансування здійснюватиметься з обласного, місцевих бюджетів, а також виділятиметься субвенції із Києва. Бізнес також зацікавлений у розвитку та створенні соціальної інфраструктури на місцях його базування.